Мене і сьогодні хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні. А троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. На пероні мою чи розлуку. А троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Ла-ла. Можна.